Тож, друзі, кандидат біологічних наук, доцент ДНУ імені Гончара, виконуючи обов'язки директора регіональний ландшафтний парк «Дніпрові пороги» Вадим Манюк вже в нашій ранковій студії. Вадиме, доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас. Раді вітати. Дуже так і дуже цікаво з вами поспілкуватися. Дніпрові пороги. Де ж знаходиться цей парк такий? Розкажіть нам про нього. Чудовий. Трохи дуже детальше. Просто. Парк починається на сьогодні, він розташований по правому березі Дніпра, у Солонянському районі нашої області. Якщо пливти Дніпром від нашого міста, то через десь приблизно 30 кілометрів починається вже межі ландшафтного парку, прямо на Дніпрі. Це Балки, це берег Дніпра і це саме Дніпро. Але тільки його половина в Солонянському районі, тому що напроти Синельниківський район, там друга черга парку. Я от сьогодні приніс в студію альбомчик «Регіональний ландшафтний парк Дніпрові пороги». Це візит парку, перше видання про парк, таке офіційне, можна сказати. І отут на мапі видно, от ця частина, яка от вже заповідана. Ось давайте покажемо зараз на камеру. Так. Це ландшафтний парк червоним кольором, а зеленим – це те, що мало би бути парком у найближчий час. Тобто парк створювався в два етапи. Перший етап – це Солонянський район, а другий етап – це весь Дніпро від нашого міста і аж до межі з Запорізькою областю по обох берегах. Це недалеко від мене, до речі. Тобто, якщо сказати іншими словами, це такі населені пункти, як Волоське, Любимівка, Військове на Дніпрі, Микільське, Башмачка. Це все села, які розташовані в зоні розташування регіонального парку. От тобто... Костя каже, що він там живе близько від того місця. Проте я не перше знав. Про це чує. Ми ніхто не знали про цей парк. Ви скажіть, коли взагалі він був створений? Насправді парк створений у 2008 році. Рішенням обласної ради, от уже в цьому році, в вересні, буде десятиріччя парку. Мені було не до того. Буде десятиріччя парку. Але це не тому, що ви молодий, а тому, що, на жаль, всі ці роки от ми варилися у власній юшці, і хоча влада теоретично мала би створити адміністрацію вже в перший рік його існування, але тільки от минулого року ми підійшли до цього впритул, коли вже до нас підключилися і громадськість, і науковці, історики, головне, і підтримку отримали від народних депутатів, деяких, щоправда. І от з того моменту рух пішов певний. Проте, просто таке питання, коли вона була створена? Вона створена природою. О, самі Дніпрові пороги, власне, звідки назва, тому що там були Дніпрові пороги. Дніпро перегороджувала гряда із багатьох-багатьох отаких ланцюжків, скелястих гряд. І ці гребені з граніту, вони утворилися приблизно від 2,5 до 3,5 мільярдів років. Це найстаріші утворення не тільки в нашому регіоні, але й взагалі одні з найстаріших геологічних утворень у світі. У світі. Фактично, це ті часи, коли взагалі формувалася первинна земна кора, можна так сказати. Тоді, скажіть, будь ласка, чому назвали все це парк? Тому що ми звикли, що парком називається парк Глоби, парк Шевченко. Можна піти і погуляти там, щось поїсти, погуляти. Чому не заповідник? Чому саме парк? Слушно. Справа в тому, що ми звикли, що в нашій країні є заповідники. Це ще з часів там радянської доби і ще там з Київської Русі. Так. Парк – це відносно нова категорія. Ну, відносно це дуже умовно. Справа в тому, що в Україні на сьогодні є 48 національних природних парків і близько 70 регіональних ландшафтних парків. Але, на жаль, в нашій області от нам в цьому плані не щастить. І в нас немає жодного національного. А з 4 ландшафтних, які є на папері, от тільки Дніпрові пороги, ми тільки починаємо от свою діяльність. Тобто ми відстали на багато десятиріч в цьому відношенні. На жаль. А парком це називається, тому що в регіональних ландшафтних парках, як і в національних, вони, ці парки слугують як для охорони природи, так і для обслуговування туристів і рекреантів. Тобто людей, які хочуть побачити, але не простих рекреантів. Це не парк Глоби, де можна там поїсти морозиво і покататись на атракціонах. Це такий парк, в якому люди можуть побачити, насолодитись дикою природою, справжньою дикою природою. Сафарі. Так, як в Єлоустоуні або так, як в Йосеміті, скажімо. Ну, у нас не сафарі, у нас диких звірів побачити в парку дуже складно, хоча їх там ще достатньо. Можна. Я вже бачу назву «Сафарі по-українськи». Сенсація, друзі. По-перше, у нас може бути сафарі, але фотосафарі. Зараз фототуризм набирає обертів, і в нашому регіоні у нас є люди, які роблять професійні фотосесії птахів і інших звірів. І для таких людей тут безмежне поле діяльності. Тут краєвиди можна ще раз погортати. Погортайте, будь ласка. Що ми можемо
можемо побачити. Ми можемо побачити в парку ось такі краєвиди. Дніпро, незаселені, ну, майже незаселені береги Дніпра, такі чисті берегові лінії. Байрачні ліси – це, до речі, наші праліси. Цим лісам невідомо скільки років. Та, які 100. От зараз я вам покажу дуба, наприклад. Це от балки, це гордість парку також. Ось, приміром, дуб, йому більше 300 років. І таких дубів там він не один, їх там десятки. Ну, він бачив ще часи козацької доби, ось такий краєвид. Власне, оце краєвид на затоплений Дзвонецький поріг. Пороги-то затоплені, але вони там є, під водою. Я вже бачу, тут відбуваються весілля, там всякі церемонії. Вони відбуваються. От. А, ось речі, такі те, що... скелі, ну і багато-багато чого цікавого. А те, що стосується, воно ж знаходиться, проходить через військове, так, де була військова переправа, де були військові дії, воно якось повпливало, чи було порушен ландшафтний цей дизайн, чи як його? Ну, ви знаєте, на тлі того, що пороги самі затопили, то це крапля в морі. Ті військові дії вже давно ті рани заросли і затяглися. Вони якраз найменше вплинули на це. Мало того, та зона активних бойових дій, вона ж затоплена Дніпром взагалі, практично майже. Вадиме, що наразі цікавого відбувається в парку? Я так розумію, вже є екскурсії, і знаємо, що ви плануєте екскурсії для дітей восени, так? Зараз... Чим там займаються? Люди там зараз там живуть так, як і жили по селах. Поки що нічого в їхньому житті не змінилося, тому що парк зараз тільки в стадії формування. На жаль, ми ще не отримали фінансування бюджетного, на яке дуже розраховуємо. І після того тільки ми зможемо якусь уже повноцінну активність проявити, показати людям. Тоді розкажіть про плани. А зараз ми плануємо на цьому етапі, поки що навіть немає фінансування, ми вже можемо робити такі промо-екскурсії, тобто навчальні, екологопросвітні. От, і як тільки стане тепло, як будуть хороші дороги, і як буде, щоб показати перші квіти, і зелень, і всю красу парку, ми вже будемо водити такі, ну, поки що поодинокі, але регулярні екскурсії. В першу чергу ми зараз будемо орієнтуватись на молодь, в першу чергу. Але вже є заявки і від дорослих, звісно. Ви сказали, що коли буде бюджет, так, вже зможете так... розвернутися на широку душу. Що плануєте? На широку вряд чи, тому що в нас, на жаль, не той бюджет. Ага. Але ми плануємо. Перше, парк створюється для того, щоб це все реально захистити. У нас, крім Дніпровсько-Хорільського заповідника, жодна заповідна територія зараз де-факто не охороняється ніким. Ніхто не контролює і не здатний проконтролювати, чи є там браконьєрство, чи немає, чи є там вирубки і так далі. Тобто перше наше завдання – все ж таки налагодити там охорону природи. Друге завдання, і воно все це має бути паралельно, це організувати нормальний, сучасний відпочинок в природі. Тобто це відповідальний відпочинок, коли нарешті припиниться викидання сміття на берег Дніпра, коли людям запропонуємо якийсь мінімальний сервіс, там, куди покласти це сміття, де припаркуватися, де можна їздити машиною, де не можна. Можливо, будуть якісь рекреаційні пункти вже в цьому році, хоча б один пілотний, ми думаємо, такий побудувати для того, щоб, власне, ну, це будуть тільки перші кроки, тому що, насправді, наш парк, наша територія, вона перспективна не тільки для наших туристів, але й для зовнішніх. Нами цікавляться і поляки, цієї території, і поляки, і скандинави, скажімо, ну, взагалі, попит є на цей об'єкт. А що вони хотіли там зробити? Саме вони хочуть сусіди? Просто це побачити, просто побачити, тому що, наприклад, пороги – це не тільки частина нашої історії дуже важлива, але й їхньої. Вони також ходили цим шляхом з варяг у греки, і пороги для них були чимось таким сакральним. Хоча б тому, що для них це було дещо чуже. Якщо для наших це була наша стихія, то для них це було чуже, страшне. Вони там в своїх сагах згадують про пороги, як щось таке, те, що забирало їхніх побратимів, де вони гинули. Але це і, так би мовити, підносило вартість порогів в їхніх, так би мовити, в епосі і так далі. Зараз, до речі, є там пісня скандинавська, рок композиція саме про ненаситись, про найгрізніший поріг. Так що вони про це знають і пам'ятають. Круто. А те, що стосується екскурсії, вона буде починатися, ну, як ви це бачите, вона буде починатися десь від... на човні, по Дніпру, вниз, потім так, на берег. У нас будуть різні варіанти екскурсії. Будуть пішохідні маршрути от по тих самих байраках, по лісах цих, по берегах Дніпра. Будуть екскурсії тематичні з ухилом в історико-пізнавальний бік. Тобто там є і кромлихи унікальні періоду бронзової доби кам'яні, і кургани, і інші об'єкти історичної спадщини дуже цікаві. Будуть, відповідно, зрозуміло, що екскурсії водою по Дніпру, які були коли
колись, і зараз дехто аматорським чином проводить такі екскурсії. От, тобто це будуть варіанти і на яхтах, і на човнах, і пішохідно, якісь човнові комбіновані. Хто на що спроможний. Так, так, тут безліч варіантів. Тобто парк – це не один маршрут, це десятки різних варіантів. На різні пори року. І, скажімо, там для тих, хто любить птахів, може бути тематична екскурсія своя. Для тих, хто любить там просто тихий відпочинок на березі, це буде теж інший варіант. Тобто тут будуть варіанти. А те, що стосується сама екскурсія, я так розумію, вона повинна бути культурно-розважальною, ознайомчою. А те, що стосується освіти, чи будуть там дітям розповідати, що ця рослинка занесена до Червоної книги України, там вони просто зроблять селфі, викладуть хештег, що я дніпровський прогрес, чи будуть розповідати? Я найменше буду, чесно кажучи, підтримувати просто такий туризм, ну, як його називають, матрас. Так? Все ж таки мета парку – це переконати, як може більшість людей, в цінності нашої природи, в її необхідності і збереження, і, власне, розширити знання людей про це, тому що, не знаючи, що воно, не можна і зрозуміти його цінність. Тому екскурсії, які стосовно от молоді, взагалі, для учнів, для студентів, це будуть всі екскурсії пізнавальні, з якоюсь насиченою програмою. От в супроводі гіда, який буде спеціалістом в цій галузі, а не просто, так мовити, там вивчили три фрази, і ми їх повторюємо. Тобто це буде обов'язково екологічно, екологовиховні маршрути. Тож, друзі, у нас сьогодні дуже пізнавальний ранок. Ми дізналися про парк, ландшафтний парк, який існує в нашому місті. Він називається Дніпрові пороги, і про нього ми сьогодні говорили із кандидатом біологічних наук Вадим Манюк. Був нашим гостем. Вадиме, дуже вам дякуємо за цікаву розмову. Дякуємо вам і плануємо прийти до вас обов'язково на екскурсію в парк. Так, приходьте. І наостанок хочу, щоб ви запросили всіх наших телеглядачів на першу екскурсію, яка, можливо, відбудеться колись. Перші екскурсії у нас відбудуться у квітні місяці. От, і ми запрошуємо всіх, але всіх одразу ми прийняти не зможемо. От, але почергово у нас є сторінка у Фейсбуці, куди можна звертатися, і ми всіх, звісно, парк, він створений для людей. Тому от, власне, і парк, а не заповідник, тому що для людей. Дякуємо.